Сподіваємось. Адмінреформа на Хмельниччині реалізується успішно, вважають експерти з питань децентралізації. Область є одним із лідерів в країні за темпами створення об'єднаних громад. Тож наразі отримала чи не найбільше дотацій з державного бюджету – 216 мільйонів гривень, тобто п'яту частину від усіх виділених коштів. Завдяки цим коштам громади можуть вирішити першочергові потреби щодо реконструкції або ремонту інженерних мереж, закладів освіти та охорони здоров'я, дитячих садків, доріг, створення пожежних служб та розвиток комунальних підприємств, придбання шкільних автобусів та облаштування центрів надання адмінпослуг. Мета децентралізації – зробити територіальні громади самодостатніми. Зокрема, дозволити їм самостійно розпоряджатися власними коштами. І це вже дає свої результати. Як ми бачимо позитивну тенденцію, що навіть при формуванні свого бюджету об'єднані громади були досить обережними, але фактичні надходження перевищують планові показники, що також створює необхідний фінансовий ресурс. До прикладу, Старосинявська об'єднана тергромада залучила до бюджету 3,5 мільйони гривень. Отримані кошти планують витрачати на розвиток, у першу чергу, інфраструктури. Ми вперше, можу так сказати, за існування нашого Старосинявського району, ми перестали бути дотаційним, що це нам дуже велике і важливо. Вперше ми сьогодні змогли зробити собі перевиконання, яке склало 3,5 мільйони гривень за 6 місяців. Перше, ми можемо вкладати на соціально-економічний розвиток нашої території, нашої громади, що зможемо зробити в кожному населеному пункті. Завдяки децентралізації громада самостійно вирішує, на що витрачати отримані кошти. Чималі суми підуть на реконструкцію котелень, закупівлю техніки для комунальних підприємств та ремонт доріг. За грантові кошти Європейського Союзу у селі Заставці Старосинявського району вже оновлюють систему освітлення. А ще громада розпочала залучення інвесторів у рамках програми «Рада громада інвестор». Ми об'їздили всі села, де проводили сходи сіл, і на тих сходах сіл зразу вже запитували людей, що хочуть люди і що ми хочемо зробити. Люди висловлювали свою думку. Наприклад, вони хочуть дорогу, другі хочуть воду, треті хочуть освітлення, зупинялися на чомусь одному і хоча б в кожному селі, щоб люди почули, що таке децентралізація, зробити щось одне. І звемо туди інвестора. Інвестор теж сидить, який, наприклад, сьогодні обробляє в кожному селі по 1000 гектар землі. Це буде 100 гривень за гектар, тобто це 100 тисяч гривень має надати інвестор. І люди це все підтримали, що сьогодні нам інвестор теж повинен вкладати в село якісь кошти. Утім, із впровадженням реформи громади на місцях стикаються з проблемами. Чи не найголовніше – кадрові питання та залучення фахівців. Громади потребують кваліфікованих юристів та бухгалтерів для роботи у виконкомах. Ще одна нагальна проблема – використання медичної та освітньої субвенції. До прикладу, на одного учня держава виділяє від 11 до 21 тисячі гривень щорічно. Цього недостатньо, аби школи у сільській місцевості могли повноцінно функціонувати. Тож оптимізація мережі шкіл вкрай необхідна, переконують експерти. Та попри усі переваги реформи, багато сільських голів Хмельниччини гальмують процес об'єднання тергромад. Є деякі сільські голови, які це діло тормозять. Панки сидять в селах, їм у нього все є, і він ніякого законодавства на нього не впливає, і він думає, чи йому піти в громаду, чи йому далі панувати. Люди їх заставляють, керівники переглядають свої відношення, я маю до керівників сільських рад. Однак експерти запевняють, децентралізація дасть громадам чимало прерогатив. Окрім можливості витрачати кошти на власний розсуд, краяни зможуть користуватися адмінпослугами, наприклад, отримувати дозволи для ведення бізнесу, не покидаючи свій населений пункт. А ще Верховна Рада найближчим часом планує ухвалити законопроект, який дозволить громадам самостійно розпоряджатися земельними ділянками за межами населених пунктів. Та чи дійсно усе задумане стане реальністю, а реформа буде успішною у всіх територіальних громадах краю, покаже час.